Привет, мам. Я хочу тебе сказать, что я здесь, в телевизоре, на X-факторе. И я надеюсь, что ты будешь мной гордиться. Меня зовут Аня, мне 21 год, я из Киева. Моя мама — оперная певица Людмила Монастырская. В Национальной опере Украины работает, когда-то мне исполнилось 14 лет. Она уже разъезжала по разным странам. Сейчас она в Барселоне. Она купила квартиру мне, обеспечивает меня. Так заплакать хочется, не знаю. Наверное, ей хочется уделять внимание, но она может только материально. Просто быть одной там постоянно. Но я для себя была как пустое место. Не знаю. Мои песни — это мой способ общаться. Ну, изначально я пела так прям аж волала, кричала. Я думаю, это был какой-то крик души. Ну, вот я не могла это передать словами, да, я просто... X-Factor может дать мне почувствовать, что я больше не пустое место. Робив день пару трень, щоб у старості не пень, мухай в ніч, а не в піч, щоб розпалити спіч, і ти в зірець, молодець, у чорнила чорні кветь, а йому грець, ей в зірець. Твоя тема. Чуємось to make one more sonnet. Ритмічна, я не з ритмічними людьми не можу. Гей, взірець, чи не митець, чи не отець, якого всі поради просять. Гей, взірець, лише свинець, я покажу тобі найважчий елемент. Я думаю, що її рано. Звуки всі просіли, сірники всі ріли, сакури змінили цвіт. Лілуї в жовку недолугу утворили смугу і нашепотіли сніг. Сіро сіли, звуки всі просіли, сірники всі ріли, сакури змінили цвіт. Лілуї в жовку недолугу утворили смугу і нашепотіли сніг. Аня, бери мікрофон, виходь до нас. Я правильно зрозумів, що ти зараз заспівала гостру сатиру на членів журі талант-шоу України? Насправді ні. Я насправді заспівала про те, що ми маємо тренуватися, тримати своє тіло в здоровому дусі. Так, звісно. Аня, скажіть, будь ласка, а ви що, вокалом не займалися ніколи? Тому що, ну, я чую, що у вас зовсім не сталий голос, і я просто думаю, мама народна артистка, а чого донька не співає? Якось сирувати, ви виглядаєте як співачка. Може, як авторка ви цікава, але співачкою ви ще не стали такою яскравою, щоб мене задовольнити на цьому шоу в 10-му сезоні. Аня, ви знаєте, ми за ці дні відібрали дуже-дуже багато дівчат. І вони вас там розірвуть, якщо ми вас допустимо в тренувальний табір. Мені здається, що ви зовсім не готові. Я кажу вам сьогодні ні.
Дякую. Так, подожди, секундочку, тільки не втрачай свідомість. Я також скажу ні, а просто ти не дуже готова до X-фактору. Угу. А я скажу ось що. От я слухав, як ти співаєш і граєш, і я думав про те, от як живеться людині у сім'ї, де всі співають. Складно. Да? Це важко. Да. І іноді таке буває, що ти хочеш йти іншою дорогою, ніж твої батьки. І, можливо, через це ви так пізно почали співати, тому що треба було щось через щось певне переступити. І в цьому плані я на 100% на вашому боці. Шкода, що колеги так швидко змарнували всю інтригу, тому що я хотів сказати вам так. Дякую. І мені дуже важко казати ні. Для мене це якась страшна... Слухай, мені здається, що людина, яка хоче щось досягнути, для цієї людини ні просто не являється якоюсь... Знаєш, перемогу. Вона не така. Вона дуже тонкої душевної організації, я бачу цю дівчину. І я боюсь, якби ми її цими ні не розчавили. Я дуже вам бажаю, щоб ви продовжували. Продовжуйте, шукайте себе, ви талановита і дуже тонка людина. Дякую. Дякуємо, що ви прийшли до нас. Дякую. Але ви далі не йдете. Я думаю, що просто трошки недопрацьований у мене вокал, дійсно. І я, можливо, неможливо, а точно буду допрацьовувати і буду далі займатися цим. Обіділи хорошого чоловіка. Ні, вона точно абсолютно не готова. Вона не готова ні морально, ні вокально, ні інструментально. Наступного року вона випустить 3 пісні, які порвуть всю країну, але зараз вона...